Чи випускники, шановні колеги, будемо починати. Починаємо, да. Починаємо. Дякую. Шановні наші бакалаври, шановні наші випускники, я від імені всього колективу механіко-математичного факультету хочу вас привітати з першим вашим іспитом у вашому житті і переходом до справді дорослого життя. Тому що закінчення школи – це в будь-якому випадку ще було дитинство, бакалаврат – це було друге дитинство, а далі у вас попереду магістратура – це вже доросле життя, це вже доросле… Так, це вже доросле життя, доросле навчання, навчання зовсім інакше. Я б сказала, це вже певна імітація навчання, це є робота. Я щиро рада вас бачити, я щиро рада вам побажати всього найкращого. Саме головне, ви повинні розуміти, що ви мехматяни, бренд Мехмату у вас на все ваше життя, незалежно від того, де ви далі будете працювати, де ви далі будете ще навчатися чи здобувати якісь інші освіти, ця лейба, вона від вас нікуди не дінеться. І я дуже щиро сподіваюся на те, що ви достойно будете нести прапор механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, розвивати нашу країну, розвивати нашу економіку або економіку іншої країни. І ми однозначно будемо завжди пишатися вашими досягненнями. Щиро рада, що ви всі дійшли до цього рубежу. Ми починаємо нашу процедуру онлайн-вручення дипломів. І спочатку я б хотіла з величезним задоволенням запросити до вітального слова завідувача кафедри алгебри і комп'ютерної математики професора Петравчука Анатолія Петровича. Доброго дня ще раз всім. Ну, я нинішньому четвертому, якому зараз будуть вручати дипломи, віртуально, звичайно, так поки що. Майже нічого не читав, крім невеликих курсів, ну, але, звичайно, бачу всіх. І так візуально пам'ятаю. Ну, я хотів би побажати вам після цього першого етапу навчання, щоб у вас були наступні етапи навчання, щоб ви вчилися все своє життя. Це, звичайно, якось банально зараз про це всі кажуть, але реально вам прийдеться все своє життя навчатися. Ви вже навчилися трошки вчитися за 4 роки. Так? Я сподіваюся, що і далі будете навчатися. Ну, ми чекаємо вас в магістратурі. Так? Ну, а хто піде, як то кажуть, на виробництво, я маю на увазі на фірми, ще кудись, вони, звичайно, будуть в інших напрямах, можуть навчатися в різних формах, ну, але все життя навчатися. Ну, найголовніше, що дав вам Мехмат, звичайно, це базові речі. Математика, як то кажуть, безсмертна в якому плані? Якісь там історичні факти можуть розглядатися і так, і сяк. Філософські також, ми так це знаємо. Ну, в усякому випадку ми це точно знаємо. А математика завжди фундаментальні, які ви засвоїли, які ви знаєте, вони вам передають. Побажати, звичайно, що щастя, здоров'я, щоб ваша, так сказати, молодість продовжувалася. Так, я увазі в магістратурі і в інших формах навчання. Все найкращого. Дякую, Анатолій Петрович. Дякую кафедрі алгебри комп'ютерної математики за її внесок в навчання наших студентів. Я хотіла запросити до вітального слова представницю, прекрасну представницю кафедри геометрії і топології динамічних систем, асистента кафедри Ірину Миколаївну Циганівську. Прошу, Ірину Миколаївну.
Доброго дня. До речі, от вчора, коли мені сказали, що ну треба буде якось, що буде вручення дипломів, я чомусь згадала ваш курс. Чому? Тому що майже всіх я вчила якраз на першому курсі. Це не завжди так буває. Ось. І я згадала, які ви були... перший тиждень з такими великими очима, трошки переляканими, розгубленими, бігали по коридорах і шукали аудиторію. І сьогодні, коли я вас побачила зараз, які ви зараз, які ви вже дорослі, впевнені в собі, я дуже зраділа. І я зраділа те, що, напевно, все такі роки навчання на Мехматі дають своє. І хочу вам побажати, щоб ви завжди були такі усміхнені, гарні, як сьогодні, щоб Мехмат дійсно дав вам сьогоднішній цей диплом, він дав такий поштовх в тому, що в досягненні тих цілей, тої мети, якої ви хочете, щоб воно, щоб вони вас, вам воно допомагало, і ви впевнено йшли до вашої мети. І також, ну, щоб ви завжди були креативними, цікавими, веселими, щоб ви завжди йшли по життю так, як, ну, скажімо, з успіхом. І все те, що я побажала, ще хотіла б сказати, щоб все це було на фоні козацького міцного здоров'я. Всього найкращого. Люблю вас. Дякую, Ірина Миколаївна. Останнє побажання, воно дуже доречне. Я сподіваюся, що якраз це нам допоможе отримати хорошу майбутню еліту нашу українську. До вітального слова я хотіла би запросити представницю кафедри інтегральних диференціальних рівнянь, доцента кафедри Ніну Васильівну Касімову. Прошу, Ніну Васильівну. Всіх вітаю. Доброго дня. Шановні бакалаври, ви зараз знаходитеся, мабуть, в такому кайфовому стані, коли вже сформовані як і повноцінний фахівець, але ще маєте унікальну можливість сісти на лави студентів, магістрантів. Тому піймайте цей кайф, який би ви шлях далі не обрали, чи дійсно вже піти працювати, чи навчатися. Нехай надалі вас супроводжує успіх, удача, здоров'я. Це актуально завжди, особливо в наш теперішній такий буремний, складний час. Я думаю, що Мехмат дав вам доступ до всіх вхідних даних для того, щоб спрогнозувати ваше якісне професійне майбутнє. І бажаємо вам цьому успіху, і не тільки в цьому, всіх решти сфер також. Докладайте максимум зусиль, не зациклюйтесь на досягнутому, не зупиняйтеся, самореалізуйтеся, самовдосконалюйтеся, бо ви маєте для цього всі можливості. Не можу похвалитися тим, чим хвалились попередні оратори, викладачі інших кафедр, що я вас знаю, тому, як ніхто, запрошую вас до магістратури, можливо, там познайомимося ближче. Успіхів вам! Дякую, Ніна Васильівна, за хороші слова, за теплість ваші. Я з величезним задоволенням хотіла би запросити до вітального слова очільника кафедри загальної математики професора Станжицького Олександра Миколаєвича. Олександр Миколаєвич. Дякую, Оксана Мелянівна. Шановні наші випускники бакалаври, дозвольте від кафедри загальної математики привітати вас першим таким реальним дипломом, дипломом бакалавра Київського університету. Я вас трохи знаю, я на четвертому групі статистиків постійно читаю пари. Мені ця група дуже подобалася, от, і я завжди з сумом з ними прощаюся. Но у нас всі бакалаври дуже хороші, і от жалко з ними прощатися, але ми з надією чекаємо, що ви станете магістрами Київського університету, і наше прощання – це ненадовго, буквально на пару місяців, коли ми знову з вами побачимось. Ви знаєте, от в мене особисто є багато всяких дипломів.
вплоть до диплома лауреата Державної премії України в галузі науки. Але диплома бакалавра і диплома магістра також немає. Так що я вам от трохи заздрю, що в мене цих дипломів немає. І у вас все попереду, у вас все буде добре. Успіхів вам, творчої наснаги, ну, звичайно, здоров'я і всяких-всяких гараздів. Ще раз вітаю вас і надіємося з вами скоро зустрітися вже, щоб отримати інший диплом, якого в мене особисто немає, це диплом магістра Київського національного університету. Дякую вам. Дякую, Олександре Миколайовичу. Шановні друзі, в мене велике прохання. Справа в тому, що фонить, тому ті, хто не виступають, прохання звуки відключати. Відео обов'язково включати, це не проблема, але звуки по можливості відключати. Дякую. Я з величезним задоволенням хотіла би запросити до вітального слова представника кафедри математичного аналізу, доцента Назаренка Миколу Олексійовича. Микола Олексійович, я вас бачу, ви нас чуєте, бачите? Так, а ви мене чуєте? Прекрасно чуємо і прекрасно бачимо. Вам слово, будь ласка. Так. Добрий день, шановні студенти, викладачі. В цей урочистий, теплий літній день у вас досить така знаменна подія. Ви отримуєте один із перших своїх серйозних документів. От, і сьогодні ви вже бакалаври. От, я буду коротко говорити. Більшість я бачу знайомих облич, я не буду називати, бо може когось не назву і образиться. От, але більшість, от, хто в мене тут на... успіхи, і дуже радий, що вдалося ось через 4 роки зустрітися на такій урочистій події. Ну, що сказати вам? Гордіться тим, що ви навчалися, і я думаю, що будете продовжувати навчатися на механіко-математичному факультеті. Це, як сказала Оксана Амельянина, не просто факультет, це марка університету. І неголослівні мої слова, от на днях отримала найпрестижнішу премію в галузі апроксимації випускниця нашого університету, нашого факультету Марина Вязовського. Це премія Василя Попова. От, це хто займався апроксимацією або знайомий, може й особисто, я безпосередньо знав цього видатного вченого. От, і це одна з найпрестижніших премій. Всього таких премій 9, із них 3 отримали українські математики. От, саме, і ще більш випускники механіко-математичного факультету. І, зокрема, Марина В'язовська, яку ми добре знаємо по її математичних успіхах і досягненнях. Тому є на кого рівнятися, і ви бачите, математики, якщо вони займаються серйозною справою, досягають серйозних і результатів. Ще раз вам успіхів і приходьте до нас на Мехмат. Математики, я думаю, ми з вами зустрінемося через 2 місяці, так, а може, ну, два, будемо поскорені. Будемо слухати курс теорії наближень. Так що це для математиків. Добренько. Всього найкращого вам. Дякую, Микола Олексійович. Крім Марини В'язовської, 2 інші премії отримали Данило Радченко, Андрій Бондаренко. Це теж наші випускники, зовсім молоді наші випускники. Тому на Мехматі є різні можливості, не тільки наукою займатися, а можна ставати класними топовими програмістами, які у нас дуже багато, класними топовими актуаріями,
аналітиками. Саме головне – аналітики. Ви всі аналітики. Неважно, в якій області ви працюєте. Дякую, Микола Олексійовича, за теплі і щирі слова. Я з величезним задоволенням хотіла би запросити до вітального слова викладача, який цілий семестр з математиками, я скажу так, возився, просив їх вчитися трошки дистанційно. І саме головне – ставив їм хороші оцінки. З величезним задоволенням запрошую до слова представника кафедри математичної фізики, доцента Вакала Євген Сергійовича. Євген Сергійович, прошу. Спасибі велике, Оксана Мелянівна. Доброго дня, шановні друзі. Хочу поздоровити вас із цією знаменною подією в вашому житті, оскільки ви отримали диплом, цінність якого важко переоцінити. Його видано найкращим факультетом найкращого університету України. До речі, ви мене чуєте? Чую, тому що я за реакцією цього не бачу. Останні два роки ми з вами майже не розставалися. Я тут порахував, виявляється, що я вам за два роки прочитав 5 дисциплін. Ну, за цей час ми з вами просто поріднилися. Ви мене запрошували в гості, я до вас заходив навіть і без запрошення. І так само ви вже в мене побували, тому ми стали дуже близькими один до одного, і я дуже радий, дуже щасливий, що ми з вами пройшли цей довгий шлях, який закінчився так добре, видачею дипломів. Ну, сподіваюся, що це не останній диплом у вашому житті, не останнє досягнення, і хотілося б скоро вас побачити знову на факультеті, щоб ми знову з вами зустрілися. Так що чекаю вас усіх в магістратурі. До нових зустрічей. Дякую вам усім. І ще раз мої поздоровлення і вітання. Дякую, Євген Сергійовичу, за ваші 5 дисциплін. Дякую за те, що ви умудрилися все-таки всіх якимось чином змотивувати щось робити в бакалавраті також. Насправді, ви всі молодці, шановні наші студенти, друзі. Ми жартуємо, звісно, що ми щиро пишаємося вами, ми пишаємося тим, що ви не побоялися вчитися на Мехматі, не побоялися здобувати наші знання, і ми віримо в вас і бажаємо вам всього-всього найкращого. З величезним задоволенням хотіла би запросити до вітального слова представника двох механічних кафедр, кафедра теоретичної та прикладної механіки, голова профбюро факультету Бересейко Олександр Віталійович. Олександр Віталійович, прошу вам слово. Ну, добре, добре, вийду з відпустки на пару хвилин. Всіх я вітаю. Я тут от зараз сиджу, я не в Києві. Я пам'ятаю 4 роки тому, що відбулося, як я на цьому самому місці, ну трошки менше, ніж 4 роки, відкрив списки зарахованих на Мехмат і з жахом побачив 3 механіків лише. От. Але жах дуже швидко прийшов після того, як познайомився з цими студентами. Вони виявилися дуже чудовими. От. Ну і весь курс, я, звичайно, у статистиків ніколи, давно вже нічого не читав, я вже не пам'ятаю, як давно у статистиків не викладається теоретична механіка. От. Але на цьому курсі мені, можна сказати, пощастило працювати з цими студентами. От, я от прямо в мене бачу Олександра Правдивого, одного з кращих студентів. От. Ну, що вам сказати? Да, так, важливий етап, але бакалавр – це, так би мовити, не зовсім освіта. Так що з 3-го числа, чи з якого там Оксана Миляня, чи з 2-го, приходьте на іспити, і ми будемо раді вас і бачити. І не будемо чекати 1 вересня до зустрічі, можливо, краще зараз. Ну, а хто хоче зайнятися якимись іншими справами і не йти до магістратури, ну що ж, успіху. Успіху і ще раз успіху. Не забувайте нас. Ми вас все одно будемо пам'ятати, навіть якщо ви нас лічите. Мехмат з вами назавжди. Удачі вам всім і здоров'я. Дякую, Олександре Віталійовичу. Насправді, втікти від Мехмату, я думаю, що їм не вдасться, тому що ми їх все рівно доженемо. Якщо не в цьому році, то в наступному. Шановні наші випускники бакалаврату, хочу вам сказати, але я думаю, що після всіх вітальних слів, після вручення дипломів, я вам декілька слів прокоментую стосовно того, як ми з вами в подальшому, ближче кілька місяців, будемо організовувати нашу співпрацю і комунікацію. З величезним задоволенням я хотіла би запросити
до вітального слова представника кафедри теорії ймовірності, статистики і актуарної математики, заступника декана з наукової роботи Костянтина Володимировича Ральченка. Прошу. Дякую, Оксана Милянівна. Шановні бакалаври, я дуже радий вас привітати з цим важливим і серйозним досягненням в вашому житті. Тобто ми всі знаємо, що на Мехматі вчитися важко, інколи дуже важко, але ви це змогли, ви це зробили, ви великі молодці. Тобто я вас вітаю, вам дійсно є чим пишатися, є що святкувати, але бажаю не зупинятися на досягнутому, бажаю вам ставити нові цілі, досягати нових вершин, знайти своє місце в житті, реалізувати свій потенціал, успіхів, нехай щастить. Дякую, Костянтин Володимировичу, за чіткість, лаконічність і, саме головне, за креативність кафедри, за те, що кафедра не дає нікому розслабитися, не тільки групі статистики. Дякую кафедрі, дякую вашим представникам. Хотіла вам, до речі, передати вітальні слова, тому що два викладачі наші просили це озвучити. Перше, Юля Степанівна Мішура, вона, на жаль, не змогла долучитися, тому вона доручила Костянтину Володимировичу привітати від імені кафедри. Вона передає окремо вітання всій групі статистики. Незважаючи на те, що рік тому вона говорила трошки інакшому контексті, але буквально місяць тому вона сказала: «Боже, так наші чудові статистики». Другі вітальні слова я хотіла би передати від професора Мельника Тараса Анатолійовича. Він дуже розстроївся, що він не зміг долучитися до вітального слова. Справа в тому, що получилася технічна накладка, але я йому пообіцяла, що я передам всім вам вітальні слова від Тараса Анатолійовича Мельника. Я розумію, що ви б хотіли його побачити зараз вживу, але в будь-якому випадку він з задоволенням приходить на вручення бакалаврських дипломів. І хочу вам сказати, що ви в подальшому будете жити яскравими згадками, згадками про комплексний аналіз, про теорію міри інтегралу, про інші дисципліни, про Євгена Сергійовича Вакала і про всіх ваших викладачів, ваших друзів, одногрупників, однокурсників. Вітання від Михайла Федоровича Городнього, він також, на жаль, не зміг приєднатися, але від нього окремі вітальні слова, тому що він був деканом весь ваш період навчання, він вас зараховував в тому числі, він вас викладав. Тому, шановні наші випускники, ви великі молодці, ми вас віримо і ми вами пишаємося, що ви про це знали і ніколи про це не забували, навіть якщо ми вам ставили двійки. Двійки – це велике визнання. Я бачила десь Андрія Степановича Олійника, але зараз я його... Андрій Степанович, ви нас чуєте, бачите? Схоже на те, що якась технічна накладка получилася. Якщо Андрій Степанович повернеться до нашого вручення, тоді я йому надам слово. Ну що ж, шановні наші випускники, шановні наші студенти, ми переходимо тепер до процедури урочисто вручення онлайн-дипломів бакалаврів, випускників механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка. І слово надається декану механіко-математичного факультету для оголошення наказу. Наказ ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка на підставі пункту 1 частини 1 статті 46 Закону України про вищу освіту та протоколів екзаменаційної комісії механіко-математичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка наказую присудити ступені за спеціальностями, присвоїти кваліфікації, видати дипломи про вищу освіту особам згідно з додатком та відрахувати з числа студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка. До вручення дипломів запрошується спеціальність математика
освітня програма «Окросимація і статистика». Диплом, віртуальний диплом. Зараз я його покажу на екрані. Віртуальний диплом механіко-математичного факультету Київського національного університету вручається. Прохорович В'ячеслав Ігорович, диплом з відзнакою. В'ячеславе, включайте відео, давайте привітаємо. Так я тут, мене вимкнене відео, дякую. Диплом вручається Караванській Марині Юрівні. Марина Юрівна, включайте відео. Ляшенко Марії Володимирівні. Марина Володимирівна, включайте відео. Репетило Костянтин Юрійович, Табас Вікторія Юрійовна, Шмігідін Михайло Сергійович, група спеціалізації «Апроксимація та стохастика». Вітаємо групу! До віртуального диплому механіко-математичного факультету запрошується спеціалізація «Диференціальні рівняння, динамічні системи та математичні моделі». Андрієнко Дмитро Сергійович, Барчук Вікторія Вікторівна, Білан Наталія Вікторівна, включайте відео, робіть селфі, робіть фото, відеозйомку. Бондаренко Герман Германович, Жабуровська Катерина Андріївна, Зелена Юлія Володимирівна, Зінченко Катерина Ігорівна, Карпук Юлія Олександрівна. Я не бачу усміхнені обличчя і щастя в ваших очах. Кріт Олександр Юрійович, Маркіна Наталія Сергіївна, Мустафіна Рената Сергіївна, Новицький Віктор Вікторович, Савицька Вікторія Юрійовна, Станаєв Дмитро Максимович. Давайте привітаємо спеціалізацію диференціальних рівнянь, динамічних систем та математичних моделей. До вручення диплому бакалавра запрошується спеціалізація «Ймовірність інформації, обробка даних». Диплом з відзнакою, вітаємо, Лахва Роксолана Степанівна. До вручення дипломів запрошується Алсаед Алі Абдулла Ахмадович. Я вперше прочитала все швидко і без запинки. Гавриш Ілля Дмитрович, Доденко Владислава Олексіївна, Єресько Тамара Ілівна, Максимчук Антон Романович, Чепкасов Ігор Андрійович, Чевтаєв Дмитро Андрійович, Чувардинський Дмитро Олександрович, Шевчук Станіслав Петрович, Яковлєва Дарія Сергіївна. Давайте вітаємо спеціалізацію «Ймовірність інформації, обробка даних». До вручення віртуального диплому механіко-математичного факультету запрошується спеціалізація «Математичні методи обчислень, захисту інформації, машинне навчання». Диплом з відзнакою. Правдивий Олександр Андрійович. Незважаючи на велике небажання Олександра отримати червоний диплом, запрошується до вручення дипломів Власенко Катерина Юрівна, Єрмолаєв Гнат Юрійович, Іляшенко Анатолій Володимирович, Пашньов Іван Олексійович, Поплавська Анастасія Олегівна, Сидоренко Ірина Геннадіївна, Тарганчук Анна Олександрівна, Тишко Ростислав Дмитрович, Шевченко Антон Євгенович, Ширченко Максим Вікторович. Давайте вітаємо спеціалізацію «Математичні методи обчислень, захисту інформації і машини навчання». Ребята, я дуже сподіваюся, що я нікого не забула, нікого не пропустили ми. Дякую. Наступна спеціальність – спеціальність статистика. І я з величезним задоволенням до вручення віртуального диплому запрошую спеціалізацію «Комп'ютерна статистика та аналіз даних». Давайте вітаємо спеціалізацію. До вручення віртуального диплому бакалавра спеціальності «Статистика» запрошується Жук Тетяна Юрівна, диплом з відзнакою. До вручення дипломів запрошується Асатрян Армен Евалькідович, Гайович Богдан Ігорович, Кладковий Богдан Геннадійович, Клименко Євгеній Євгенійович, Ковальова Світлана Володимирівна, Мусієнко Олександр Вікторович,
Ніс Драчов Аліна Володимирівна, Пихтар Дмитро Миколаєвич, Ратаров Даніїл Олексійович, Стеціна Варвара Андріївна, Шевчик Дмитро Олексійович, Шийко Володимир Тарасович, Ященко Владислав Олександрович. Давайте вітаємо спеціалізацію «Комп'ютерна статистика та аналіз даних». До вручення віртуального диплома механіко-математичного факультету спеціальність «Статистика», спеціалізація «Актуарна та фінансова математика» запрошується диплом з відзнакою Буковецька Андріанна Миколаївна. До вручення дипломів запрошується Баштовий Андрій Олегович, Білкіна Марія Андріївна, Бурщик Тетяна Вікторівна, Дегтяр Олена Вікторівна, Єлагін Володимир Олексійович, Копил Валентина Валеріївна, Кривенко Олег Романович, Левандовський Денис Михайлович, Леменчук Людмила Ігорівна, Піш Наталія Ігорівна, Старовий Андрій Анатолійович, Коклов Богдан Едвінович. Давайте вітаємо! До вручення віртуального диплому механіко-математичного факультету запрошується спеціальність прикладна математика, спеціалізація механіка. Савченко Сергій Русланович. Диплом з відзнакою. До вручення диплому запрошується Шевченко Данило Андрійович. Давайте вітаємо наших двох випускників механіків цього року. Дякую всім. Дякую всім. Вітаємо. Бажаємо вам творчих звершень, бути креативними, натхненними, пишатися Мехматом і готуватися до вступу в магістратуру. Буквально кілька слів хочу сказати стосовно того, як ми в подальшому з вами будемо комунікувати стосовно вступних іспитів у магістратуру механіко-математичного факультету. Ви всі побачили, що була створена спеціальна група, група в телеграм-каналі, куди підключені всі випускники бакалаврату. Група створювалася спеціально для того, щоб вас вчасно розбудити, щоб вам вчасно нагадати, тих, які забулися пояснити, куди реєструватися, як реєструватися. Тому перше, що якщо є якісь запитання, пишете в групу телеграм-каналу, ми підключені також, і ми будемо відповідати. Я сподіваюся, що ви всі успішно склали ЗНО з англійської мови, неважно, які бали. Далі наступний етап – це вступний іспит в магістратуру з математики. Ніяких додаткових фахових іспитів у вас не буде, у вас буде ще один вступний іспит. Станом на сьогодні орієнтовно дата іспиту – це 22 серпня. В будь-якому випадку треба буде слідкувати за групою телеграм-каналі, тому що в зв'язку із епідеміологічною ситуацією можуть бути якісь внесені зміни. Ніхто нічого гарантувати не може. Але терміни подачі документів, документи потрібно буде подавати онлайн до 22 серпня. Через те, ребята, знову ж таки, наші співробітники вам будуть нагадувати, але краще, щоб ви самі про це не забували. Зрозуміло? Додатково ще звертаю вашу увагу, традиційно Мехмат за декілька днів до вступного іспиту трошки звузує коло тематик, до яких треба готуватися. Тому теж за цим слідкуйте в групі телеграм-канал, ми будемо кидати відповідно цю звужену тематику, відповідно для того, щоб ви могли успішно скласти вступний іспит. Якщо будуть якісь запитання, можна по закінченню нашого урочистого такого зібрання залишатися підключеними і тоді в робочому порядку виясняти, що і як. Тепер ще кілька таких технічних моментів стосовно того, як можна отримати вже не віртуальні дипломи, а вживу дипломи і додатки випускника. Перше хочу вам сказати, тих, кого немає потреби їх отримувати, то можете доручити на зберігання їх факультету, і ми тоді в серпні місяці з однієї кімнати їх перенесемо в іншу кімнату, тому що подача документів у вас буде онлайн. Оригінали в будь-якому випадку для зарахування повинні бути в тій приймальній комісії, куди ви плануєте поступати.
Якщо в когось є бажання на кілька днів взяти диплом для того, щоб під'їхати до Червоного корпусу і сфотографуватися на фоні Червоного корпусу, будь ласка, приходьте, можна їх отримати. В понеділок з 10 ранку деканат працює. Деканат просив нагадати, що для того, щоб отримати диплом не на годину-дві, для того, щоб сфотографуватися, щоб його просто забрати, потрібно здати обхідний листок, студентський квиток, залікова книжка, що тут далі? В обхідному повинна бути печатка від бухгалтерії, бібліотеки і завідувача гуртожитку, якщо ви проживали в гуртожитку. Так, що тут ще потрібно? А, і потрібно буде зробити копії диплому і додатку, тому що в разі втрати ми змогли вам встановити і дати можливість все-таки мати цей диплом. З 10 ранку, понеділок, деканат працює, тільки, шановні студенти, оскільки в нас почався відпускний період, то поважайте наших співробітників і не приходьте за дипломами о 18:00. Деканат буде працювати з 10 до 14. В інших ситуаціях, коли немає якихось можливостей в цей час отримати, прошу писати в телеграм-канал, зв'язуватися. Я думаю, що деканат, як і завжди, буде йти вам на зустріч. Я побачила, що вдалося під'єднатися Андрію Степановичу Оліннику. Андрій Степанович, не бачу, знову не бачу, десь, мабуть, нестабільний зв'язок. Немає Андрія Степановича. Шановні наші студенти, все, що ми про вас думаємо, ми вам про це сказали. Хотілося почути, а що ви думаєте про Мехмат і що ви думаєте про нас? Я з величезним задоволенням хотіла би запросити до слова, такого, можливо, ностальгічного слова, я вже сказала, голову студентської ради гуртожитку номер 4, базового гуртожитку, гуртожитку, якому, ну, я сама проживала багато років, тому у нас там класний ремонт, тому що я теж ностальгую регулярно. Запрошую до слова Світлану Ковальову. Прошу. Всім доброго дня, всім привіт, одногрупникам і однокурсникам. Дуже рада вас всіх бачити, вітаю вас з цим святом. Я дуже рада, що коли я вступала, я не помилилася з вибором Мехмату і дуже рада отримала стільки нових знайомств, стільки нових можливостей. Нові викладачі, які подарували дуже багато знань і друзів, які поруч завжди зі мною. Також мала можливість стати головою студентської ради гуртожитку, співпрацювати з різними людьми, з мешканцями, завжди їх підтримувати. За це все я дякую механіко-математичному факультету, дякую за все. Дякую, Світлано. Ще до вітального слова я хотіла би запросити очільницю студентського парламенту механіко-математичного факультету, випускницю цього року, випускницю спеціальності статистика, групи статистики, Тетяну Жук. Тетяну, прошу. Всім доброго дня, всім дійсно привіт. Сьогодні надзвичайно сонячний жаркий день, і хотілося би сказати, що я вірю в те, що кожному з нас є дійсно багато що згадати. Ми надзвичайно вдячні викладачам за всі ці яскраві спогади, які потім будемо розповідати своїм дітям, так як студентські роки вважаються, ну, найяскравішими. І я надзвичайно пишаюся, і кожним з нас, я вважаю, от без зайвого там сумління, там, совісті, ще чогось, що ми, я, ви, кожен з нас надзвичайно крутий. Ми це зробили, ми отримали дипломи, ми дійшли до кінця, незважаючи на карантин, на різні перешкоди, які нас супроводжували під час навчання, ми це зробили, ми надзвичайно круті. І зараз у нас є маленький сюрприз для кожного з вас. Queriendo ser tú mismo, lo único que escuchabas tú era tú, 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 tú. Si nadie te contesta y nadie está a tu lado, En ti bebe un clavel con miles de colores, te quita los dolores. And I just want to say, I'm proud
We are who we are. Our time is now, night is young. I saw your face in the crowd. Don't let it kill all your dreams, and don't bang dead on your knees. Just let it go, spring your wings and fly. En ti bebe un clavel con miles de colores. Te quita los dolores. And I just want to say I'm proud. Дякую, Тетяно. Дякую за такі чудові фотографії. Я думаю, що багато хто з вас згадав про те, коли це було, як це було, де це було. І я думаю, що у вас буде можливість по закінченню нашої процедури ще поспілкуватися, випити разом кави, онлайн-кави чи вживу каву з дотриманням соціальної дистанції. Ну що ж, на цьому наша зустріч з нагоди завершення навчання студентів-бакалаврів, з нагоди вручення віртуальних дипломів механіко-математичного факультету завершується. Всім щасти, мийте руки і бережіть себе. Я вас люблю.